підготували звіт, в якому зафіксовано стан цього процесу, зафіксовані проблемні питання. Ці питання і були в мене включені в звіт. Це те, що є певна неузгодженість між документами, які регламентують роботу госпітальної ради і іншим законодавством діючим. Да? І взагалі ці документи, які регламентують роботу госпіталь, навіть так функціонування госпітального округу. Да? Є там законодавство про місцеве самоврядування, законодавство про доступ до інформації. І певні положення цих законів діючих не були враховані в положенні про госпітальний округ.